В області за останню добу через інтенсивні опади піднявся рівень води у річках. Зокрема, на річці Уж від 2 до 8 міліметрів, а на інших – до 30 міліметрів. Ще зрос не виключено випадання локально і граду. Може бути і шпалисте посередині навіть вітру до 15-20 метрів за секунду за цей період часу. В решту періоду часу, тобто починаючи вже з 23 травня і до кінця тижня, там до 25-26 травня, фактично опади будуть по території області, але вони вже будуть або слабкі, або помірні. Тобто вже таких значних не буде, як зараз, що ми очікуємо на ці дві доби. Щодо температур повітря, то вони потрошки знизяться, адже проходитиме фронтальна зона за типом холодного фронту, то температури дні опустяться десь на 3-4 градуси, а нічні на 5-6 градусів. Тобто в день температури повітря по всій території області, починаючи від 22 травня і до кінця тижня, очікуємо в діапазоні від 14 до 19 градусів тепла. А нічні температури повітря по всій території області ми очікуємо в межах від 8 до 13 градусів тепла. Подекуди на високогір'ї вночі температури повітря опускатимуться навіть до 5 градусів тепла. То були в східних і центральних районах місцями сильні зливи, які спричинили підвищення рівня води в річках області минулої доби до 0,6 метра. Без виходу води на заплаву і підтоплення населених пунктів. Гідрологи пояснюють, що поки що про підтоплення не йдеться. 21 травня синоптична ситуація покращилася для Закарпатської області. Тому Закарпатський гідрометцентр не очікує формування селевих потоків в гірських районах області. Загроза утворення цих небезпечних явищ знизилася. Натомість прогноз погоди залишається невтішним. На Закарпатті прогнозують сильні дощі, грози та град. Але вже меншої інтенсивності, аніж прогнозувалося раніше.